Вітання усім глядачам телеканалу «Тиса-1», четвер, 24 березня. Як завжди, у цій порі програму телеканалу «Тиса» продовжує студія «Експеримент» і ток-шоу «Про головне». Ми вибрали сьогодні тему, яка, в принципі, йде в потоці новин про реформи в різних сферах нашої держави, однак є досить актуальною і контроверсійною на усіх рівнях, будь-то місто, село чи область. Мова йде про закон про декомунізацію. І найгостріше з цим пов'язане питання – перейменування вулиць у населених пунктах, а так на назви площ і все інше, що пов'язано з історією комуністичною. Отже, сьогодні в студії ми говоримо про особливості декомунізації в Закарпатті. І я представляю гостей наших сьогодні. Громадський активіст Тарас Деяк у нас в студії. Добрий вечір. Заступник голови села Холмок Ольга Лазорик. Вітаю вас, пані Олю. Житель міста Ужгорода Ярослав Марушко. Добрий вечір, пане Ярослав. Наші гості – історик Роман Офіцинський. Вітаю вас, пане Романе. Заступник голови міста Ужгорода Олександр Білак. Добрий вечір. І речник голови Закарпатської обласної державної адміністрації Ярослав Галас. Добрий вечір. Отже, тема декомунізації, вона, звичайно, набагато ширша, ніж просто перейменування вулиць. Ми про це теж сьогодні поговоримо. Але перше питання в мене до представників влади. Оскільки закон такий є, то і невиконання його можна розцінювати як бездіяльність, а отже і певний навіть і злочин. То чи є методологія і вся зрозуміла, власне, інструментарій для того, щоб влада на місцях могла імплементувати ці норми і, власне, що таке декомунізація згідно закону загалом? Прошу, Олександр, до вас прошу. Згідно згаданого вже закону, декомунізація – це зміна не тільки назв вулиць, це зміна взагалі більш ширше всіх визначень, там, які стосуються цього, зміна назв населених пунктів і так далі. Що стосується виконання закону, конкретно якщо говорити про місто Ужгород, то це громадське обговорення зміни назв вулиць проводилося ще з минулого року. Однак новообраний склад Ужгородської міської ради почав працювати з 26 листопада. І в процесі уже обговорення громадянами ми, скажімо так, долучилися до цієї роботи. Звичайно, ми збирали і всі попередні пропозиції, які були, і проводили декілька засідань робочих груп. Ці робочі групи проводилися як з представниками влади, представниками громадськості, представниками зацікавлених мешканців вулиць, які дізнавалися про інформацію стосовно перейменування вулиць. Звичайно, що в силу того, що ми не з самого початку процесу громадського обговорення брали участь у цьому процесі, то цей процес трошки затягнувся. Певні складнощі склало ще й те, що мешканці тих чи інших конкретних вулиць приходили постійно з новими і новими пропозиціями щодо перейменування тої чи іншої конкретної вулиці. Якраз десь про ці проблемні питання і є моє, ну, якби я і питав трошки ширше. Тобто, що взагалі входить в це питання? Ярослав, що б ви додали, можливо, про якраз ті сфери життя, життєдіяльності, так, яких стосується от закон про декомунізацію? Що саме повинно змінитися, що прописав законодавець? Ну, головна мета закону – це позбавити суспільство від комуністичного минулого. Ну, не тільки комуністичного, хоча закон називається неофіційно про декомунізацію, у ньому йдеться і про заборону пропаганди нацистського минулого, хоча в нас як нацистського минулого немає, але водночас заборону пропаганди нацизму, за що передбачена вводиться кримінальна відповідальність. Ось це суть цього закону, який дійсно на Закарпатті чомусь виконується дуже-дуже мляво. Хотів би відзначити таке, що москаль, от зразу після переведення сюди із Луганської області, він там ще почав втілювати в життя цей закон, хоча там набагато більше символіки і назви населених пунктів, там є такі прямо населені пункти, як Червоний, Жовтень і купа пам'ятників Леніну, яких уже тут давно немає, там його було втілювати чомусь легше, ніж на Закарпатті. Тут з самого початку, от він коли навіть представляв голів РДА із активом кожного району, де були
присутні і голови сільських рад, він попереджував, що у вас є 6 місяців, визначених законодавцем, для того, щоб винести на обговорення питання і перейменувати рішенням сесії. Після цього ще 3 місяці відводилося для самочинного розпорядження голови сільської, селищної чи міської ради. 9 місяців практично пройшли, і в нас, я наведу просто таку кілька цифр коротенько, було всього понад 200 населених назв вулиць, скверів, площ у населених пунктах, які підпадали під закон про декомунізацію. За цей час, за ці 9 місяців, силами місцевих органів влади було перейменовано менше сотні, тобто менше половини. І все тепер залишилося залишилося для повноважень голови ОДА. От, до речі, тут роз'ясніть для наших глядачів, багато хто питає, наскільки це, ну, якби пряма компетенція губернатора, отак, скажімо, батогом підганяти ті місцеві ради, які не виконують, можливо, або зволікають з виконанням, так? І наскільки це, ну, якби його пряме право функціонально? Це чітко визначено законом про декомунізацію. 6 місяців відводилося для обговорення і для прийняття рішень про перейменування радами, місцевими радами. Після цього, якщо ті вулиці, які залишилися, і сквери, площі, якщо вони не перейменовані, переходять повноваження до мерів і сільських, селищних голів, які могли перейменувати їх просто своїм розпорядженням. І якщо вже вони, от їхні повноваження закінчилися 22 лютого цього року, тепер 3 місяці відводиться тільки для розпорядження голови ОДА. Тобто він вже не має, в принципі, узгоджувати свої дії ні з громадськістю, ні з міськими, ні з селищними радами, а на власний розсуд перейменувати будь-яку вулицю, яка підпадає під декомунізацію. Це визначено законом. Ну, досить така, в принципі, складна ситуація. Я маю на увазі з точки зору суспільної думки, взагалі громадського спокою. Тому що, можливо, більшість населення, ну, ні сном, ні духом, що це минулі 9 місяців це треба було робити, а зараз уже і права такого не мають впливати на ці процеси. Пане Романе, що б ви додали до цієї ситуації? І чи, можливо, вже були приклади в історії, коли такі рішення, чи на часі воно взагалі зараз, так? І як би ви, може, якусь аналогію з тим, що вже переживало людство? Справа в тому, що це запізнілий вже процес. Ми повинні це були зробити ще на початку 90-х років, але там зволікали в силу різних обставин, політична кон'юнктура. То Верховна Рада складався фактично із колишніх комуністів, які перейшли на національні позиції. То були якісь економічні проблеми. Потім, коли країна пішла у підйом, про це, в економічний підйом до 2008 року, то потім якось призабулося. Але справа в чому? Справа в тому, що всі країни, які долали тоталітаризм і авторитаризм, відмовлялися, переходили до демократії, здійснювали таку ж політику, пов'язану із тим, що вони вносили істотні корекції в освітньо-культурну політику, в освітні програми і в історичну топоніміку. Бо ми зараз говоримо в основному про історичну топоніміку. І вони відмовлялися від цієї спадщини. Бо ця спадщина, бо тоталітарний режим, одна із його таких ключових обставин, в них дуже сильний ідеологічний пропагандистський апарат. Тобто зумбування людей і населення через емблематику, а також через символіку, яка розставляється на кожному повороті. Вулиця така, пам'ятник і так далі, і так далі. Тобто це в Німеччині такий процес пережила так званий денацифікації післявоєнний період, коли більше чого треба було приймати. Тобто в цілому це доцільний і правильний процес. Це кожна країна, яка долає тоталітаризм в будь-якій формі, чи нацизму, чи більшовизму, чи в іншій формі, і авторитаризм, вона очищається, проходить таку санацію, комплексну санацію. Це нормальний процес, просто в Україні трошки затягнувся. Можливо, і затягнувся, а тепер ще й співпав у часі з досить такою гострим відчуттям оцього, ну, можливо, самоідентифікації національної, національно-визвольної боротьби, в якій країна знаходиться. І чи не є оці, якби, два фактори, те, що ми, ну, мусимо з часом приймати такі рішення, а з іншого боку, маємо таку проблему зараз. Чи не буде це, ну, якби, контроверсія, так? Воно чи не буде тут маркером? Бо наш головний ворог Росія тримається на радянських тоталітарних традиціях. І на цій топоніміці, на цьому так званому псевдогероїзмі. І коли ми хочемо захищати свою країну, ми повинні свої цінності розділяти. Це чужі цінності, цінності окупаційної влади, яка була до тої пори. І тому воно є маркером. Ми відмежовуємося, розуміючи, що Росія, як головний наш ворог, на цьому навпаки наполягає. Цього не потрібно робити.
потрібно знову ж провести сталінізацію, образно кажучи, культ Сталіна і так далі, оцього радянського тоталітарної епохи. Тобто, да, так, це є вододіл, і ми цю лінію розмежування червону повинні чітко провести і формувати свої цінності, свою ідеологію, свою топоніміку і так далі. Тепер щодо власне присутності і включення в цей процес громад на місцях. От можемо запитати заступника сільського голови Холмока, наскільки Холмок підходить активно до цієї справи, принаймні за минувші 9 місяців. Чи є у вас, скільки в вашому населеному пункті є тих назв вулиць, які підлягають декомунізації, власне, і чи були у вас громадські слухання, чи дали ви свої пропозиції, і чи не буде у вас сюрпризів, ну, на кшталт Джона Леннона в одному з населених пунктів Закарпаття? Ну, хочу вам сказати, після прийняття закону про декомунізацію нам було направлено листа обласної державної адміністрації, де рекомендовано змінити дві вулиці. В селі Минаїв вулицю Жовтнева, площа Жовтнева, вулицю Івана Туряниці, і в селі Концево вулицю Івана Туряниці. Ну, після отримання цього листа ми, звичайно, обговорили спочатку з депутатським корпусом. І ви знаєте, ну, ми ж державні службовці, ми не коментуємо закони, ми думаємо, як їх виконувати і застосовувати. Але хотілося вийти мудро з цієї проблеми, тому що люди, у них нагальні проблеми, це зміна реєстрації в паспорті. Тобто вони живуть, люди похилого віку, трошки по-іншому, ніж ми. І вони зразу бачать цьому зміна всіх документів. Ну, це не тільки вони бачать, це об'єктивно за собою тягне певні це аспекти. Але, ми про це поговоримо окремо з точки зору адміністрування цього питання. Тому, на щастя, ми посиділи, ми подумали, ми подивилися тенденцію по Україні, і ми 16 жовтня прийняли рішення сесії, яким найменували вулицю Жовтнева і площу Жовтнева на честь місяця жовтня, і найменували вулицю Івана Туряниці в честь біолога, видатного діяча Закарпаття. Але ініціали і прізвища співпадають. Тобто, фактично, тобто номінально це залишиться стара назва, але ви вкладаєте в це інший зміст. Чітко в рішенні кажуть, що найменували в честь. Тобто, воно де-факто не змінилося, де-юре змінилося. Ми це рішення зрозумів, направили так. Тобто, це такий певний компроміс, щоб і тим, хто, можливо… Врахувати інтереси громади. Ми направили дане рішення до Ужгородської райдержадміністрації та Закарпатської обласної адміністрації. Ну і чекаємо рішення губернатора, як він на це подивиться. Пане Ярослав, як би ви от прокоментували? Тому що, я думаю, це не поодинокий випадок такого компромісного рішення або толерантного, скажімо так, ставлення до питання. Але в нас є роз'яснення Інституту пам'яті щодо Жовтневої, назв Жовтнева, Жовтневі, все-таки доведеться перейменувати. По Туряниці тут… Ну, якби ми чекаємо рішення, а далі… Туряниці тут є, що ви дійсно, це можна вважати, що ви перейменували імені Туряниці на іншого Туряниці, це воно так і залишиться. От по Жовтневих тут є чіткі роз'яснення, тому їх доведеться перейменувати розпорядженням голови. Будемо чекати рішення але і відповідно реагувати. Але я просто вам зразу… даю підказку, що ви можете ініціювати назву, яку ви хочете, щоб москаль не робив на власний розсуд. Він дослухається, якщо ви дасте якусь нейтральну назву. Тобто 2 місяці в нас ще є. Я думаю, що це буде за лічені тижні, тому що він не буде до останнього тягнути. У нас є в гостях от Ярослав Марушко, в нього теж є практичний досвід, пропозиції від громади, що називається, з низів, і, власне, оцей весь шлях. Розкажіть коротесенько про історію, так, з якої ви прийшли, і взагалі ваше от бачення, вирішення шляху взагалі цього питання. Тому що кажуть, що затягується з часом. Ви знаєте, я от спочатку емоційно сприйняв повідомлення про те, що нам зобов'язують приймати волевим рішенням назву вулиці, але потім трошки заспокоївся, почитав інтернет, познайомився з обставинами. Я не сам, у мене мій сусід проявив велику активність і ще не один. У нас вулиця маленька, там всього 26 будинків. Про яку вулицю йде мова? Вулиця Островського, Микола Островського, яка підлягає декомунізації. І ми зразу почали вичитувати закон про декомунізацію. Виявили, що ми вже запізнюємося дуже. Вже майже ми запізнились, розумієте? І моментально відреагували, звернулися в міську раду. Дійсно, вони до нас проявили увагу, розглянули на сесії наше прохання, щоб ми якщо коротко, то прохання полягало в тому, що ми хотіли би залишити історичну назву вулиці, розумієте? Чому? Склад людей на вулиці середнього похилого віку, всі ужгородці.
всі практично ужгородці або на вулиці живуть дуже давно, розумієте? Я народився сам в Ужгороді, і я хочу сказати, що я своїм містом дуже горжуся, і назва вулиці, я би вважав краще би жити її історичною. Я навіть думаю, що я з Геннадієм Геннадійовичем вийду на Фейсбук, я йому поясню відношення наших людей, якщо потрібно додаткове обговорення. Ви можете переказати і через ефір, і тут є речення. Звичайно. І є звернення, ми передали в адміністрацію. Скажіть, роз'ясніть і озвучте, що маєте на увазі залишити історичною? Повернути. Справа в тому, що я це питання пророблював, вивчав закон про декомунізацію, потім я читав роз'яснення Інституту української пам'яті. І там дуже дослідно сказано, що обов'язково враховується думка міської громади. Тому що це право кожної людини, це закріплено громадянська позиція за кожним громадянином нашої країни. Uh-huh. І коли ми вже порадилися, сказали, що якщо йде якась зміна, вона завжди має бути на покращення, але не вона має не перешкоджати історичним закономірностям. І потім ми ще перейшли до кількох наших сусідів, кажемо, шановні, от тут ситуація критична, якщо вже просимо, то просимо, може ми щось інше хочемо. Опять же, я висловлюю свою думку, думку кількох людей. Не факт, що всі 100% згідні зі мною. Це нормально. Але якщо більшість за, то мабуть, врахувати треба цей момент. Тепер до міської ради немає питань, бо вони запізно і розглядали, і запізно прийняли рішення, розумієте? Но я єдине зауваження хочу сказати, що процес, от, допустимо, був би набагато краще і гладкіше, якби в момент, коли перша сесія розглядала це питання, комісія зібралася, науковці зібралися, є рекомендації Інституту української пам'яті. Взяли, написали на клаптиках, шановні, запрошуємо вас на засідання по розгляду цього питання. Яка назва вам подобається? Є такий варіант. Нема проблем, ми, я думаю, більшість би прийшла і поучаствувала, і був би реальний кворум. І це була б дійсно суспільно, скажімо, дуже симпатична акція, розумієте? І це нічого не коштує у поштову скриньку кинути таке повідомлення. І це досить, до речі, часте зауваження або, можливо, таке запитання, яке, коментуючи цю тему, ставить пересічні громадяни. Тобто, а судді хто, питається, так? Хто буде вирішувати, які взагалі пропозиції можна виносити і які потім з них будуть фіналістами і власне, переможцями. Я би хотів тут Тараса долучити і його думку почути. От з приводу, власне, вашого бачення, хто повинен пропонувати цю пропозицію? Справді мешканці, які проживають на вулиці Суворова там, чи Леніна? Чи, можливо, ті люди, які фахово розуміють, що таке національна пам'ять, що таке оцей процес декомунізації, денацизації і так далі? Як ваша думка от з цього приводу? Я почну з того, що декомунізація для незалежної сьогоднішньої України – це все ж таки скинення того тягара тоталітарного режиму. Що таке тоталітарний режим для нашої держави? Все ж таки, перше, це геноцид, це великий голодомор 32-33 року, коли було знищено до 7 мільйонів наших співвітчизників. Це два голоди 22-23 роки, 46-47 роки. Це масові терори і вбивства. Це червоний терор, великий терор, це понад 500 тисяч людей, українців, було вбито комуністичною системою. Це вбивство політв'язнів в тюрмах, це велике переселення Західної України та кримських татар, це вбивство бійців опору, Українська повстанська армія та інші бійці, котрі боролися за незалежну, самостійну, соборну державу, Україну. І все ж таки переслідування за політичні ознаки, за релігію і науковців. Я думаю, це ніхто не ставить під сумнів, ці злочини. Про що я говорю? Протягом 1917 до 91 року було вбито українців більше 10 мільйонів. Тому проблема сучасної влади, тому що і нашого всього населення, наших всіх українців, що вони слабо знають, от, що було. Навіть не пройшло 100 років, наші українці, наші співвітчизники не знають, яка була історія. І вони собі думають... якось емоційно, знаєте, тяжко зараз виговорити. Вони слабо освічені, а сьогоднішня влада, знаєте, якось не пророблює ті якісь політичні кроки чи роз'яснення людям, що це є. Що це є комуністичний тоталітарний режим для українців. Тому і виникають от ті питання у мешканців, там десь вулиць там Тельмана і інших. Чому ми не маємо міняти вулицю? Вони не розуміють, що там було 50 років назад, що було 70 років назад, що як реально нищили, як той режим нищив наших співвітчизників. Тому що вони тепер не відчувають, що зараз на східних теренах ми так само боронимо від того самого тоталітарного режиму нашу державу. Вони того не знають. Тому слаба політика держави – це перше.
Друге, що ну я читав, в принципі, цей закон. Я знаю, що подавати зміну вулиць можуть або громадяни, або там місцеві ради, або обласні ради. Тобто, і яка там процедура, наскільки мені відомо, що вони подають це у селищні або міські ради. Після того йдуть громадські слухання, де мають залучитися ті самі ну, і люди, котрі проживають на тих вулицях, або інші громадські організації чи активісти, і маєте голосування, ну, маєте процес голосування там за і проти, деякі там вибори, десь, здається, до 45 днів воно має десь висіти на сайті, маєте обговорення. Після того сільський голова або міський голова має подавати на сесію селищної або міської ради цей от проєкт. Про таку так. пропозицію, про таку назву міська рада або селищна рада це все от приймає на сесії, і після того вже закон, як, ну, як рішення опубліковується, вулиці міняються. Далі там є два пункти. Перше, що за міською радою залишається, здається, і за селищною, це все ж таки зробити нові таблички з назвою вулиці і поміняти дорожні знаки, якщо такі є, що поміняти вулиці. Угу. Наскільки, ну, там є ще три пункти. Перше, що реєстрацію міняти людям не потрібно у паспорті прописку. І друге, здається, так, що, так само документи перереєстровувати на житло, яке є по такій-то адресі, так само не потрібно. Тому ті спекуляції, які десь йдуть, і може десь на тому хтось десь може хоче грати, тому мені таке невідомо. Скільки ну, написано на тому всьому сайті. Так, от, я вас зрозумів. Ми окремо торкнемо ще цих процедурних питань, питань бюджету, тому що це теж затратна частина провести цю всю процедуру. Але я все-таки хотів би ще до частини ідеологічно-історичної все-таки. От, пане Романе, як вам вбачається, в цей процес повинні бути залучені все-таки створена якась, ну, можливо, комісія із фахівців? Чи це все-таки повинно бути таке широке залучення, ну, скажімо так, всіх дотичних до процесу, тобто всієї громади, широких громадські слухання. Я чому це питаю? Тому що чи буде, якщо це не фахівці, виконана основна місія оця, так? Тобто встановлення історичної справедливості і затирання в пам'яті нащадків от тих всіх злих і непотрібних штук, так? Паралельно повинно працювати всі експертне середовище, тобто фахівці, особливо краєзнавці, не просто історики, а ті, які розуміються в історії населеного пункту і особливо розуміються в топоніміці. Це можуть бути філологи. Роз'ясніть вчені. Нашим глядачам оце слово, бо вже десь четвертий раз воно звучить. Це назви географічних об'єктів або назви вулиць. Ну, вони там така велика класифікація, як називаються площі, вулиці, окремі частини, мікрорайони, міста і так далі. Тобто окремо експертне середовище, яке повинно аналізувати, пропонувати, чи далі йде громадське, тобто жителі конкретної вулиці, чи конкретного мікрорайону, чи ну, того населеного пункту, який перейменовується, вони повинні висловити свою точку зору. І далі позиція влади. Тобто це паралельно ні один одному не заважає. Бо приміром, хтось під видом такого науковоподібності замість одного одній вулиці пропонує іншу людину, причому з міфом. Ну, придумай, от той Туряниця, то не той Туряниця, то інші Туряниці. Ну, це чистої води спекуляція. Бо потім подивимося, що ця людина, ну, зовсім не... В цьому і питання, Жовтнева, це така гра собі еквілібристикою, розумієте? Тобто, при таких рішеннях, чи буде виконана мета основна, яку закладали? Тобто, ви знаєте, завжди в кожному середовищі знайдуться спекулянти або люди, ну, такої, які можуть заколисати цей процес або фактично його нівелювати. Тобто, це повинно бути паралельно. Точка людей, які зору експертне середовище, точка влади, яка повинна виконати це. Оскільки час вже втрачений на оці процеси таких широких і фахових обговорень, як би ви бачили, зараз оці два тижні, там три залишилось, так, і треба все перейменувати, ну там завершити, дедлайн є. Так. Чи не залишиться багато проблемних, болючих питань, на яких будуть спекулювати ті, кому це вигідно, і сваритись ті, кому це дійсно болить. Там думаю, ну, що... чи не варто переглянути терміни, от про що, і повернутися? Ні, я думаю, що не варто вже переглядати. Тут, якщо будуть невдоволені, це буде ну, незначна частина, а вже по окремих епізодах, бо, наприклад, треба було 200 вулиць образно перейменувати, а спірне питання про двох-трьох. Ну, так які терміни? Їх ще можна спокійно з точки, в такому стисненому режимі з ладою відкоригувати. Це не є проблемні. Тобто це не можна із невеликих розбіжностей робити величезну проблему. Тобто поїзд повинен рухатись. Він вже пішов, і ми повинні бути дисципліновані. Якщо 9 місяців реалізовуємо, ми нічого не робили, а тут раз, ми прозріваємо, і давайте ми повернемо все назад. Так 25 років так тривало. Ми 25 років займалися. І знову ж таки до представників влади, пане Олександре, так, у вас була репліка, і взагалі як вам бачиться?
цей процес далі? Проблема в чому, на мою точку зору, головна проблема була і політична теж, тому що після прийняття закону всі знають, йшли місцеві вибори. До виборів це питання на місцях ніхто не хотів піднімати, тому що всі розуміли, наскільки це може створити проблему. Я вибачаю, що перебиваю, але тепер потенційно є загальнонаціональні вибори, то тепер ця тема навпаки смачніша політикам, ніж на місцевих. Так. Тобто, просто зараз вона вже на інший рівень вийшла, вже на місцях. Інший рівень. Тоді все залежало від місцевої влади. Я все-таки уточнюючи, от ваше бачення як представника влади в місті Ужгороді, якщо ви зараз цей процес завершите, бо цього вимагає закон завершити його, то потім чи готові ви до таких, можливо, точкових проблемних моментів зустрічатися? І чи є можливість у мешканців потім уже після прийнятих рішень все-таки внести певні корекції, якщо це буде критично? Ми мусимо виконувати закон, подобається нам це чи не подобається, ми його мусимо виконати. Але я хотів звернути увагу якраз на те, що після виборів ми приступили до виконання обов'язків і створили робочу групу, яка не була створена раніше, тільки 15 грудня. У нас замість відведених нам 6 місяців виходило на обговорення трохи більше. Де-факто, так. Якщо говорити вже про реальне обговорення. Після того, як ми провели попереднє обговорення і після першого засідання робочої групи, ми опублікували наші пропозиції. І почали звертатися і громадські активісти, і мешканці вулиць, і так далі. Ну, зараз, очевидно, вже ця тема на слуху. Активно, принаймні, там, ну, активна частина громадськості в темі, і цікавиться, і пропонує. У мене от питання до Ярослава, чи не відмічаєте ви, можливо, на місцевому рівні якогось саботажу? Тобто, в цих питаннях, ну, чи не спекулює хтось і не намагається використати якось для підбурення? І з іншого боку, чи бачите ви десь, може, проблемні якісь речі? Ну, ми знаємо, славна вулиця Джона Леннона, і ця реакція навколо цього, вона, можливо, і дала поштовх і імпульс цьому питанню в таку публічну площину. Але от як на місцях, на ваше бачення, аналізуючи ситуацію, все проходить? Саботажу як такого, в принципі, не може бути, оскільки всі повноваження, вони зараз сконцентровані в однієї особи, голови обласної держадміністрації. Він має повне право перейменувати на власний розсуд, що й було зроблено, до речі, по цьому селу Калини. Я просто розповім перед історією, тому що ми були, це була робоча поїздка в Тячівський район, голови ОДА і Калини там дивилися проблемні питання по берегоукріпленнях, тому що там останній паводок листопадовий змив дамбу. І коли прийшов сільський голова, він був на підпитку. Він прийшов на підпитку і москаль серед іншого спитав, а як вулиці Леніна є? Ти перейменував? Ні, ми не будемо перейменовувати, який смисл, нам треба асфальтувати, ну і тоді я тобі перейменую. Так воно пішло. Я просто хочу як ілюстрацію, який це, ну, це величезний резонанс викликало, це перейменування Леннона. Це навіть американські ЗМІ подавали, тому що вся Європа це подала. І із Харкова прийшов лист, гнівний лист від якогось харківського пенсіонера. Я зачитаю один абзац. Уважаемый, по москальскому телевидению сказали, что это вы предложили переименовать улицу Ленина на улицу Джона Леннона. Допускаю, что это грязная провокация с целью опорочить еще больше вашу фамилию. Скажите, пожалуйста, входит ли в ваши планы сменить фамилию на более благозвучную? Что-нибудь аппетитное вроде сала или милицейской, как кокарда? Ну и так далее. Вот. Єдиний, от ви питали про саботаж на місцях, саботажу немає, але є дуже бурхлива реакція як представників місцевої влади, так і мешканців конкретних вулиць. От на вулицю Леннона їздили багато центральних каналів і, напевно, ви слідкували, так, як очевидно. Люди. Вона була інформаційна, це був іміджова реклама села Калини. І я ще додам, що от москаль все-таки добився того, щоб на цю вулицю Леннона, це ще ніхто не знає, були виділені кошти на ремонт. Вона буде заасфальтована за кошти обласного бюджету. Тому якщо, в принципі, сільська рада вже поза законом про декомунізацію захоче перейменувати вулицю Леннона на якусь іншу, ну, цю вулицю, очевидно, не буде відремонтовано. Так, прошу, пане. Я дуже радий, що адміністрація обласна все-таки з порозумінням ставиться до цього складного питання, тому що вони мають розпорядження, вони мають виконувати, як, скажімо, як міський голова. Ми просто хотіли би запитати, от у нашому зверненні, ми повторно збирали вже нове звернення до губернатора, до Геннадія Геннадійовича, і люди змінили думку, от так, як розказував представник міськвиконкому.
виявилося, що всі бажають, вже вони хочуть Масарика. І питаємо, чому Масарика? Бо Масарик був другом українців, він фінансував Драгоманова університет у Празі, він фінансував Вільний інститут український, він присутній був у Львові на переговорах з ОУНом. Але я хотів би додати, що, мабуть, у кожному, кожна вулиця, кожна назва, це кожного хвилює, і тому такий резонанс, і такі от, ну, волна соціальної таких невдоволеності, да. І ми так подумали, ми змінили свою думку, ми подали в адміністрацію прохання, щоб все-таки на Масарика перейменували вулицю, але це вже, якщо приймуть, то вже це остаточно, і з цим будемо жити. Розумієте? Опять же, ми середнього віку люди і старшого, ми бачимо, що обличчя Ужгорода дуже завдячує іменно йому. Людина інтелігентна і дуже багато зробила для Ужгорода. Хоча я не відкидаю, що якась назва героїв Небесної Сотні, я так і при репортажі попередньому сказав, що я висловлюю чисто своє бачення ситуації. От я би хотів узнати, от, чи я правий, що от такі в мене сумніви, от є історик перед нами, чи дійсно можемо просити, щоб хай буде не чеська, буде хай якесь ім'я, яке буде більш на слуху, яка дійсно заслужена. Ну, Чехія була колись десь кудись, вона була, потім пішла, була Угорщина. Я дивився документи по декомунізації вулиць у Мукачеві. Там, коли прийшла радянська влада, вам просто, я подивився список, там половина вулиць просто мадяцькі назви, які нічого не значили для людей. Розумієте? В нашому випадку ми подумали, що варто зробити так, що ім'я тої людини, яку називають, вони викликали тільки повагу, і ніхто не був би такий категоричний проти цієї назви. От, наприклад, є вулиця доктора Снігурського. Я особисто знав цю людину, і якби я жив на цій вулиці, я зовсім не був би проти, щоб вона так називалася. Я, пане Ярославе, в мене просто коротеньке питання. Будь ласка. Ця вулиця розпорядженням голови ОДА перейменована на вулицю Карпатської України, Островського. Це вже факт? Так, це ж розпорядження. Я просто хотів, наскільки сприймається така назва. Я вам заявлю, що це є. Ми, як жителі вулиці, будемо дуже ображені. Ну, бачите, ображені Карпатської України. І отут не підходимо. А я скажу чому. Так, завершіть, пане Ярослав, будь ласка. Я скажу чому. Допускаю, що навіть не звини міської ради, нам про це не було повідомлено вчасно. Розумієте? Нам залишилось зовсім от стільки, а потім волюнтаристське рішення, розумієте? Люди, які, скажімо, хай буде історична назва. Опять же, порушується частина закону, де вказано, що міська громада має право просити залишити історичну назву, яка не комунізована, не орієнтована ні на що. Чому, допустимо, Яна Гуса залишили? Митна залишилася митною. Я вважаю, що це, скажімо так, образа для нашої вулиці. От вас почули? Відразу, так, пане Олександре, будь ласка. Відразу, якщо можна, я і вам скажу, і пане Ярослав. Ми після того, як отримали розпорядження, ми вивчили і зразу отримали багато звернень від громадян і намагались врахувати ті чи інші побажання і громадян, і депутатів в тій частині, де ми могли відреагувати коректно. Тому, враховуючи ваше прохання і враховуючи те, що майже всі мешканці вулиці звернулися до нас, нас, і до голови адміністрації, враховуючи те, що деякі назви вулиць, на які було перейменовано розпорядженням, вже є в місті Ужгороді. Це одна вулиця. Колчурака. Ми звернулися до голови обласної адміністрації з проханням про перейменування декількох вулиць. В тому числі корекція по конкретно Островського. Конкретно по Островського на Масарика, а Карпатської України ми вибрали велику вулицю Джамбула, яка є однією з найбільших у місті і по суті. Пане Роман, ваш коментар до питання, яке вам став пан Ярослав, так? Тобто, як все-таки, от знову ж питання, зараз можна терміни виконати, все перейменувати і мати фактично ображених людей, які їх не почули, як мінімум. Ні, ну я щодо постаті, очевидно, ви маєте на увазі Томаша Гаррі Масарика, засновника Чехословацької держави. Є в нас це культова постать для Закарпаття, міжвоєнного Закарпаття, воно не викликає заперечень, якщо ви маєте бажання
ще й розвивати міжнародні зв'язки, бо думаю, що височина земля зразу зацікавиться, і ви можете реалізувати якісь мікропроекти. Вони мають такий інтерес до пропаганди чеської культури, чеських діячів. Немає. Я вважаю, що це нормальний процес, якщо якісь є, бувають незгоди, чи якісь шліфується остаточне рішення і є якісь невеличкі недогляди, які можна поправити. Тобто це те, що не повинно привертати великого інтересу, це є робота, щоденна робота влади. Влади. Я просто додам, що дійсно є колізія така виникла, що зараз у нас в Ужгороді фактично дві вулиці Клочурака, тому до цього розпорядження щодо перейменування вулиць в Ужгороді будуть внесені зміни і воно буде переглянуто. Там ще було багато звернень, в тому числі цілком справедливих, їх досить довго озвучувати, але в це розпорядження будуть внесені зміни. Щодо Томаша Масарика, то я просто ще одну ремарку, що в Ужгороді є сквер Томаша Масарика. Угу. До речі, ми звертаємось до всіх глядачів, які зараз нас дивляться. Ця передача, в тому числі інформація і вам, активізувати, можливо, свій інтерес в цій сфері, поцікавитись, чи не перейменують вашу вулицю. Подайте запит до свого управління місцевого районвлади і поцікавтесь цим процесом, тому що цей час на декомунізацію, власне, перейменування вже завершується. Тарас, ваша думка от з почутого, можливо, що ви хотіли додати? По-любому має бути процес декомунізації завершений у ті строки, які він визначений, тому що ми не можемо затягувати. Але думка як жителів, так і громадських активістів, так і громадян, простих людей, які хочуть внести свої корективи, має бути обов'язково почута. І я думаю, що десь влада може десь якісь ще корективи ці два тижні внести, десь щось поміняти, воно має бути. Але все ж таки назви вулиць повинні бути, як і тих постатей, котрі реально розбудовували наше Закарпаття чи наше місто Ужгород. І все ж таки патріотичні мають бути постаті, які віддали своє життя все ж таки за волю України, як-ніяк. Тому що молоде покоління, яке зараз закінчує школи, те, яке просто йде в школи, яке закінчує садочки, воно все ж таки росте, воно виховується. І, звичайно, воно буде рости. І я думаю, коли він не буде бачити вже тих вулиць, тих всіх, в нас, слава Богу, нема пам'ятника Леніна, десь вони були. Все ж таки люди, діти його бачили, воно так їх зомбувало, ті всі малюнки на стінах обласних рад і так далі. Його не буде, а буде дійсно все ж таки такий, знаєте, героїчний чин, героїчні вулиці. І воно все ж таки у головах відкладається. І навіть слаба людина в історії України, просто прочитавши ту вулицю Романа Шахевича, десь потім забіг у Гуглі, тому що інтернет як розвивається. Як мінімум дізнається, що це за постать. Що за постать, і вже десь в нього то відкладається. Я з вами згоден. Мене тут наштовхує це на ще одне запитання. От до пана Романа, якщо можна, його адресую, а потім, можливо, всі. Оскільки країна переживає такі буремні зараз часи, то загострене це так відчуття патріотизму, певного такого національного визвольного духу, то чи не оце явище, оцей аспект не знівелює і не затмарить, можливо, якогось бажання з історичної самоідентифікації там чехів, угорців, чи румунів, чи молдаван, чи татар і так далі. Тобто, чи не буде більше вулиць героїв сучасної оцієї війни, яку ми маємо в країні зараз, і не враховані, можливо, питання, як бажання там приймати на ім'я Масарика, чи ще. Можливо, це якби, взагалі не проблема, але чи вам не здається, що тут є певний? Ні, нам не здається, бо українська нація є політичною, не етнічною. Тобто українську націю складають і люди, які себе ідентифікують із українцями, з росіянами, і з чехами, і з угорцями, але є патріотами цієї держави. І ті постаті або увічнення іменами їхніх представників, які щось зробили, воно також є частиною політики, меморіальної чи історичної політики. Тут питання прикладне для Ужгорода, яких постатей, які відображають, які є постатями інших історій або є представниками інших етнічних спільнот, аніж українці заслуговують увічнення. От, приміром, постать Томаша Гаріка Масарика, де в нас є і пам'ятник, і школа, і сквер, і міст Масарика не викликає, бо ця людина, будучи президентом, зробила все, щоб інвестувати в Ужгород стільки грошей, і зробити фактично, змінити його історичне обличчя. Воно не викликає. Якщо є постаті, приміром, словацькі, які представляють словацьку спільноту, чи словацький етнос, чи угорський, які заслуговують увічнення саме в Ужгороді,
за те, що вони внесли якийсь розвиток Ужгорода, вони теж не повинні, воно навіть не підлягає дискусії. Тобто ми робимо акцент, що ми будуємо націю, державу не етнічну, а політичну. Тобто це є держава всіх її громадян, які люблять цю державу, є патріотами. І зараз війна українсько-російська розказує, що ми бачимо, що там в основному герої то російськомовні України, які гинуть за Україну, відстоюють її територіальну цілісність. І ми бачимо, що зараз найбільшими патріотами України є кримські татари, які відстоюють повернення Криму. А ну, центральна влада робить не дуже багато для того. Тобто ми повинні тут мати підходити збалансовано, угу, з урахуванням усіх точок зору. І ви бачите, що це можливо? Тут і немає соціальних, політичних, угу, і етнічних складових. Угу. Я от ще би хотів до представниці із села Холмок звернутися. Взагалі, як ви відчуваєте, от простий сільський житель, який далекий від, ну, можливо, цих всіх таких бюрократичних моментів, можливо, навіть не розуміє сенс цьому всьому, як він ставиться? Чи обговорюють ці люди взагалі? Чи це якось десь взагалі в іншій паралельній реальності відбувається для людей простих з села? Ні, люди обговорюють, ну, можливо, не так, як в місті Ужгороді, можливо, на такому рівні, можливо, не так емоційно. Угу. Ну, але скажу вам, якщо б стояло питання про перейменування, що стосується нашої сільської ради, то фактично у нас всі чотири села, вони історично угорські. Тому стояло б питання, можливо, діячів угорських, які в нас на території, угу, мали позитивні. Ну, очевидно, зараз знову стане актуальним питання з вулицею. Ну, якщо да, от сьогодні ми це... Та, то чи є у вас вже, можливо, якісь бачення, або чи якісь робочі варіанти? Там? Ну, з завтрашнього дня будемо думати це про це і вирішувати. Це питання стає знову на порядок денний. І вирішувати, якщо так стоїть питання, щоб врахувати, тому що, ну, якби у нас, наприклад, це в Минаї стоїть питання, да, вулиця Жовтнева і площа Жовтнева. Тобто є частина старожилів, да? Єгорці, є багато українців. Можливо, що навіть буде спір, угорська назва, чи назва, наприклад, Небесної Сотні. Питання, села угорські чи угорськомовні українці? Ні, угорськомовні українці. Ну, я історично, я сказала історично. Так. Тобто може постати спір між жителями чи Небесної Сотні, чи угорська назва. Тому завтрашня будемо якось це питання вирішувати. А от тут ще питання взагалі, за яким критерієм і принципом вирішується, ну, чи підлягає конкретна назва декомунізації, чи не підлягає. Тобто є там і вичерпний перелік, я так розумію, це, можливо, досить нудне питання, але все-таки. Тобто як визначати, що першотравнева – це пов'язано з тим першим травнем, який вважався святом і символом, чи це, можливо, просто там з приходом весни. Я зазвичай зараз говорю банальні речі, зрозуміло, в цьому припадку то, прикладі точно, але в цілому, от як це визначається? Ну, щодо персоналії, то воно визначено законом, це від особи, які займали посади від першого секретаря райкому Компартії і вище. Тобто ми згадували Івана Тореницю, він підпадає під закон про декомунізацію. А назви, ну так це ж вони очевидні. 1 травень це не підпадає. 1 травень це свято, яке виникло ще до перевороту в жовтні 17-му році. Є ще купа вулиць, ми тут, це інша просто трошки інший бік цієї проблеми. Є купа вулиць, які по суті не підпадають під закон про декомунізацію, наприклад, вулиця Горького. Але є російськими і чужими, нетиповими для Закарпаття, тому що ці персони не мали жодного відношення до області. І цей закон про декомунізацію – це дуже хороша нагода була для сесій міських, місцевих рад, щоб перейменувати не тільки ті назви, які прокомуністичні, але й зайві, які наносні, і повернути історичні назви або запропонувати нові. Ось. Ну, на жаль, воно практично, я ще раз повторю, десь 80 було з більше 200, більше 100 назв залишилося. А взагалі, які цифри? От скільки приблизно є тих, що підпадають по області, якщо у вас є можливість? У нас по області, я ще раз повторю, під декомунізацією підпадало більше 200 назв. Зараз залишилося всього близько 40, тому що 76, спочатку 6 розпоряджень було голови ОДА, 76 вулиць перейменовано, але розпорядження по Ужгороду, я ще раз повторюся, буде внесено зміни, воно буде переглянуто. Ну, з іншого боку, це не така вже велика цифра? Ні, так, невелика, абсолютно, невелика. І два населені пункти, які в нас були, населені пункти, от законом
про декомунізацію має повноваження переймати тільки Верховна Рада. У нас був Комсомольське село, воно вже перейменоване на німецьку мокру, повернута історична назва, і залишилося один присілок Драгово, Хуський район, Жовтневий. Сільські збори, місцева рада не захотіла його перейменовувати, тому він буде перейменований все-таки Верховною Радою, але за рекомендацією Інституту національної пам'яті. Тобто тут вже знову ж таки не будуть питати думку громадян, тому що вони відмовилися взяти участь у перейменуванні свого населеного пункту. Так, ну і тепер хотілося перейти до більш, можливо, практичної сторони питання. Тобто, от те, що тут звучало вже, потрібно чи не потрібно змінювати потім штамп в паспорті про реєстрацію, якщо назву вулиці змінили, заміна табличок на будинках, знаків і таке інше, а відповідно і навантаження на місцеві бюджети. Отут, можливо, спочатку до влади місцевої, пане Олександре, з чим ви вже зіткнулись, так, які проблеми вам треба вирішити? Очевидно, що таблички замінити. Чому питаю це питання? Тому що вже є такі спекуляції, що навіть мало не в рахунок квартплати внесуть мешканцям цю плату, і вони будуть розраховуватись за встановлення табличок. Ну, спекуляцій і чуток завжди багато, давайте їх розвіювати ми такого питання не розглядали, щоб комусь включати ці витрати в якісь. Тобто, квартплата не збільшиться? Нікому ми ці витрати не будемо включати. Є закон, ми виконуємо закон, місцева влада має це забезпечити, ми це забезпечимо. Насправді, на 25 вулицях замінити таблички – це не такі великі кошти. Якщо одна табличка коштує біля 100 гривень, то на 25 вулицях замінити, хай на кожній вулиці буде по 5 табличок – це не такі страшні гроші. Пане Ярослав, щодо юридичної можливості? Жодної необхідності немає. Ми давали роз'яснення. Зміна назви вулиці – це не значить зміни адреси. Старі назви і нові назви будуть включені паралельно. Тобто, щоб оформити субсидію, не треба змінювати реєстрацію в паспорті. Ця зміна реєстрації буде відбуватися поступово тоді, коли, наприклад, дівчина виходить заміж і міняє прізвище, міняє паспорт, її ставлять нову реєстрацію. Субсидії так само можна по старих. На вибори так само можна ходити по старих адресах. Тобто жодних... І відповідно правовстановлюючі документи на майно нерухоме і таке подібне теж залишається? Тільки коли людина продає, тоді вони міняються. Але це вже компетенція тих органів, які, власне, будуть проводити ці операції, вони автоматично цю зміну проведуть. Абсолютно. Ніяких додаткових коштів це за собою не буде тягнути. 85 копійок коштує штамп реєстрації в паспорті. Так. Тут є ще одне питання, знаєте, яке в наш час цифрових технологій досить важливим є. Останні 5-6 років Ужгородом і Закарпаттям, в тому числі, проїхались Google автомобіль, Яндекс автомобіль і тому подібні автомобілі. Ці речі марковані, нанесені на карти. Чи є, можливо, бачення на рівні держави, області, а можливо, приватних ініціатив місцевих рад якоїсь комунікації? І внесення змін у ці глобальні системи, як то GPS-навігація і тому подібні речі. Пане Ярослав, чи не? Ми даємо в кожному розпорядженні, я просто зачитаю, кожне розпорядження, яке підписуємо скаржу щодо перейменування, воно розсилається на місця, тобто місцевим радам, які стосуються, що мають відношення до цього перейменування, і в головне управління Державної міграційної служби, яка реєструє колишню прописку, здійснює, і в державне підприємство Національні інформаційні системи Міністерства юстиції України. Тобто вони ці всі дані мають, і очевидно, я не впевнений, але я думаю, що це так, ці GPS беруть інформацію саме з національних інформаційних систем. Тут підказують мені режисери, є практичне запитання від мешканців, от у Береговій, скажімо, це вже стосується пам'ятників, так, і таких монументальних споруд, чи як це скоріше назвати, правильніше. У Береговій є пам'ятник солдату, на якому був і серп, і молот, просто забрали серп і молот і замалювали назву саму. Чи є це вирішенням і взагалі виконаним, власне, фактом декомунізації, чи цей пам'ятник мав бути знесений, бо це пам'ятник радянському солдату. Але, очевидно, він, можливо, теж доклав руку для того, щоб Берегово було визволено в свій час. Ні, до речі, в законі щодо пам'ятників, щодо надмогильних пам'ятників, які є у нас на пагорбі Слави, там радянська символіка, воно не підлягає. А щодо того, що замалювати, є, куди від цього подітися. Це так робиться і в наших сусідніх областях
колишні пам'ятники радянським воїнам-визволителям просто переробили на пам'ятники воїнам УПА. Угу. Ну, тут не так далеко від нас, на перевалі по дорозі на Кошиці, ми теж можемо бачити парк такий меморіальний, Дуплі, де стоять там, і танки, і там є ці символи. Пан Тарас, як ви відноситесь до цього питання? Тобто оці такі речі, як ми говоримо, які не підпадають, на вашу думку, чи вони можуть залишитися, чи їх теж варто би затирати? Якщо ж, знаєте, символіку знімали з того пам'ятника, якось там щось замальовували, то вже, думаю, могли той пам'ятник забрати і поставити на місто все ж таки якийсь інший чи пам'ятник, чи якийсь там меморіальний там дошку поставити за ту саму Небесну Сотню, чи взагалі воїнам АТО, тому що багато є хлопців з берега, які також загинули у зоні АТО. Угу. Я думаю, то було краще. А взагалі пам'ятники, ну, дивлячись... Ну, от, скажімо, в'їжджає іноземець в Україну і на в'їзді на КПП Ужгород воїн-визволитель стоїть. Так? Ну, можливо, монументальність і концептуальність художня така комуністична і радянська, ну, але сенс, можливо, він є... Так. Він не підпадає однозначно. Все ж таки ті пам'ятники, як давлять, вони все ж таки, знаєте, так на голову. Uh-huh. Ну, всі ті пам'ятники радянські, навіть ті самі малюнки, які малювалися в садочках, коли ну, ходив у садик, ну, вони так давили на мозок. Ну, вони все ж таки є в них ідеологічна підкованість. В любих uh-huh. пам'ятниках, в любих тих візерунках, я думаю, з часом зараз може поміняємо вулиці, якісь пам'ятники заберемо. Ленінопад продовжується дуже добре. Далі, я думаю, воно все ж таки роками буде продовжуватися і воно все буде змінюватися. Тому uh-huh. що ми пане йдемо, Ярослав, ваша репліка, і ростемо. Я би хотів висловитися за такий підхід, що безумовно визволення від фашизму дуже видатна подія була і відповідно не могла не бути відмічена пам'ятниками, але просто Сталін це зробив дуже жахливим способом. Він зробив фактично в центрі кожного визволеного місця кладовище. Візьмемо Мукачево, Тячево, Виноградово. Як зробили в Естонії? Вони з почестями загиблих героїв ексгумірували і окремо виділили найкраще місце на кладовищі міському, де самі відомі жителі Естонії, і з почестю їх перезахоронили. І що відбулося? Росія моментально почала шуміти, кричати і так далі. Ну, я не знаю, такого рішення навскидку не буде, правильно сказав мій співрозмовник, але мені це не подобається, скажу відверто. Кладовище, от є в Мукачеві, хороше кладовище, там моя теща похоронена, і ми туди буваємо. Нормально утримуються могили. Є та пам'ятник, стоїть з автоматом, схилений у смуті воїн радянської армії. Це нормально. Ну, в центрі місця це дійсно давить. Я згідний. Ви би, в принципі, за те, щоб перенести ці меморіальні комплекси перенести з центральних частин? З повагою для тих, хто визволяв від фашизму. Пане, щоб ви додали от до цього питання, до цього аспекту, точніше. Політика європейська щодо військових поховань. Ви знаєте, що і вшановані ті люди, які загинули в інших арміях, так. І в німецькій, і в угорській, їх треба вшанувати, бо це є європейський підхід. Ми повинні віддати шану усім воїнам. Угу. Вони гинули за свою державу. Ви знаєте, що є в Західній Україні, по-моєму, під Явором загальнонімецьке кладовище, де перепоховують, проводять ексгумацію до сих пір. Ну, і там є поховання. І там встановлений білий мальтійський хрест. Тобто це європейська традиція для всіх загиблих воїнів. Це ясно, що не серп, не зірка і не молот, але ось такий підхід. Але воїнів загиблих треба вшановувати. Вшановувати в той спосіб, який приймає суспільство і держава, і встановлює правила гри держави. В даному випадку держава нам запропонувала ось такий варіант. І ми живемо за таким варіантом. В Ужгороді чомусь цього не відбулося. В Ужгороді кладовище радянських героїв, які полягли за визволення від фашизму, воно в прекрасному місці, рядом з міським кладовищем, яке зараз закрито, і нема проблем, чому так не зробили в інших містах. Я вважаю, що це просто ну, перегнули палку ідеологічну в свій момент. А зараз, от я, допустим, відвідую, я по роду праці роз'їжджаю по всьому Закарпаттю, і кожен раз мене думка зупиняє, а чому це тут зараз? Чому це ще тут? Можливо, це питання може бути якраз отак під цей закон, як ви, пане Ярослав, сказали, що ну, воно прямо не передбачено. Поступово, можливо, але скористає, як ви взагалі ставитесь от до цих моментів? Так от, по Мукачеву, це дійсно. От я, мені теж дуже не подобається, це ну, частина кладовища прямо перед міською ратушею. Дуже гарна площа. Але це ж кілька років тому піднімалося питання про перепоховання цих воїнів, і воно такий спротив, такі суперечки викликало от бурхливу, дуже бурхливу реакцію, що міська влада, це ще Ленділ був
міським головою Золтан Ленділ, вони просто відмовилися від цієї задумки, хоча вона, на мій погляд, дуже здорова, дуже правильна, але суспільство поки що не готове, не дозріло до цього. Але з часом немає сумніву, що от його, в мене чомусь немає сумніву, що цих воїнів, які загинули за визволення Мукачева, їх перепоховають з почестями на цвинтар. Ну, очевидно, що це прерогатива місцевої громади, вони визначаться. Але ну я знову про того воїна-визволителя зрозуміло, що це був певний символ такий комуністичний, що в'їжджає іноземець в ворота радянські і зразу бачить цю налаштованість. Тут ми, тут наш знак. Але можливо, дійсно, ну і цей пам'ятник не дуже так в туристичний край Закарпатський привітно вітає європейців. Чи ви не бачите тут якихось? Ну, дійсно, от я повторю свого співрозмовника Тараса. Хай ми виконаємо закон в тій частині, яку він передбачає, бо він теж трошки важчий день, ніж задумувалося. А потім ми дійдемо до того, до пам'ятників, які поки що не підпадають під дію закону про декомунізацію. Пане Роман, справа в тому, що той пам'ятник, про який ви кажете, був закладений смисл радянської єдності України, бо такий же пам'ятник встановлений в Міловому, в Луганську, тобто на крайньому сході України і крайньому заході. І ну, тут є своя концепція, ну, безумовно, радянської історії України, але єдиної України в радянській версії. Тобто навіть того, ідеологія не суперечить якимось таким. Тут питання, то треба дискутувати, уважно дивитися. І він має мистецьку цінність. Це один із найбільших монументів в Закарпатті. Там дуже багато тонн, він високий і так далі, і так далі. І таке архітектурне рішення. Тому він має мистецьку цінність, крім того, що має певну ідею. Оскільки ви вже тримаєте слово, і ми підходимо до завершення передачі, який ефект має бути від цього процесу от в довгостроковій перспективі? Очевидно, затерти з пам'яті все, що, але можливо, ширше трошечки. Ширше, що ми формуємо нові цінності. Цінності демократичного суспільства, суспільство, яке бачить себе в цивілізації серед провідних демократій країни. Це суспільство, яке відмовилося остаточно від тоталітаризму і різних проявів авторитаризму. Тобто це лише ця ідея. Ідея нових світоглядних цінностей, які мають практичне значення. Ми хочемо бути провідною демократією, провідною країною. У них от такий, ось такий сценарій, ось така поведінка. І ми повинні йти цим шляхом. Товариство, ми наближаємося до завершення. Я б хотів від вас, можливо, певних таких проміжних підсумків, бо процес ще не завершений. І побажання тим, хто, можливо, сьогодні це почув як новину взагалі, що вулиці скоро перейменують деякі. Пане Ярослав, прошу, з вас почнемо. Ну, я бачу, скажімо, розумні думки по цьому питанню. Я не втрачаю надії, що нас почують все-таки, тому що тут нестиковка, я думаю, чисто із-за технічних причин. І було б дуже приємно, щоб це так відбулося. Тоді я відчув, що все-таки щось у нас міняється. Бо директивне призначення назв або директивні якісь рішення волюнтаристські дуже нагадують більшовицьку методику. Розумієте? От все, мабуть. Дякую за вашу думку. Ольга Лазорик, прошу. Ну, хотілося б, щоб при прийнятті рішень про зміну вулиць враховувалась, перш за все, думка громади, щоб не виникало ніяких спорів. А щодо інших завдань, да, як говорив пан Ярослав, спочатку виконуємо закон, а далі будемо спокійно, без емоцій, думати, як, що робити з пам'ятниками, вивчати їхню історичну чи не історичну цінність і далі. Дякую вам. Тарас Дей. Ну, ми будуємо новітню Україну. Хочеться в майбутньому, навіть вже завтрашнього дня, щоб органи влади і громада все ж таки тісніше спілкувалися, ще раз спілкувалися. Хочеться все ж таки, щоб громада сама і люди, які не цікаві ці питання, а зараз десь вони почули перше, все ж таки якось освітньо росли, читали. Якщо вони щось не знають, йшли в міську раду, йшли в обласну раду, там питалися, там їм нормально то все роз'яснювали, щоб ми реально еволюціонували. А на рахунок того пам'ятника, то, думаю, можна зробити якийсь музей пам'яті, як де там можна про комуністичну систему щось поставити, той самий пам'ятник від фашизму, від нацизму. Просто має бути якийсь такий історичний музей, де діти, люди в майбутньому просто підуть, скажуть, о, а це який тоталітарний режим, це комунізм, а це що, це нацизм, а це що, це фашизм. Просто має бути історія. Дякую вам. Роман Овчинський. Ну що, я думаю, що ми повинні досягти певного компромісу і консенсусу і йти далі. Ми повинні в першу чергу переживати за цінності, які нас об'єднують.
якщо ми будемо розділяти ці цінності, ми досягнемо багато чого. В тому числі розв'яжемо таке незначне питання, пов'язане з декомунізацією, чи завершимо його розв'язок. Дякую вам, Олександр Білак. Що стосується процесу декомунізації виконання закону, то ми вже майже його, можна сказати, виконали. Що стосується міста Ужгород, вулиці будуть перейменовані. Що стосується інших напрямків, то в цьому процесі, звичайно, мають брати участь не тільки громадськість, історики, державні службовці і всі мешканці міста, які мають бажання долучитися. Але перед тим, як ми хочемо закреслити щось старе, погане, ми мусимо зрозуміти, що треба буде запропонувати щось нове і хороше взамін цьому. І, звичайно, не можна просто так все викидувати, викреслювати, а взамін залишати пустоту. Взамін чомусь закресленому поганому, я, можливо, ще раз повторюсь, має приходити щось нове і хороше. І хто може це запропонувати, то, будь ласка, ми завжди готові до співпраці. Дякую вам. Ярослав Галас, завершення. Цей закон давно вже назрів, він перезрів, на жаль, чи так сталося, що його підписання стало можливим тільки після вторгнення Росії в Україну. 2 місяці залишилося ще термін до його виконання, але на Закарпатті він буде, напевно, виконаний в першу чергу, в найпершій області з усієї України за кілька тижнів. І думка громадськості буде обов'язково врахована при перейменуванні вулиць, в тому числі і почута тут на сьогоднішній передачі стосовно Ужгорода. Дякую всім за ваші думки. Глядачам дякую за увагу. Ми завжди щочетверга чекаємо на вас в студії, яка знаходиться на Київській набережній, дивиться на Набережну Незалежності, а поєднує ці два береги уже міст імені Томаша Масарика. Тому, я думаю, Закарпаття знайде вихід із будь-яких ситуацій, тим більше з таких нескладних, але важливих, як декомунізація. Дякую, що дивились, і нехай щастить.